Вітаю, малята! Ми з вами у казковому каруселку, і сьогодні ми працюємо і слухаємо казочку із чарівного блокнота. Жив на світі маленький Іванко, а з ним його маленькі невидимі друзі. Онлайн-читання «Казкове кріселко» започаткувала тернопільська письменниця і казкарка Ірина Мацько. Передачу «Казкове кріселко» я задумала досить давно. Ніяк не доходили руки зробити це, і, власне, зараз на карантині захотілося більше спілкування, оскільки в мене завжди було багато спілкування з дітьми, з читачами. Зараз вдома вдалося це бажання таке втілити. Ірина Мацько каже, такий проєкт вона вигадала не лише, щоб просто читати казки онлайн, а й для того, щоб з'ясувати з дітьми, про що казка, пояснити певне явище чи навіть навчити азбуки. Для цього письменниця спеціально склала завдання. Зараз це є казкове кріселко чомусиків, оскільки в мене є казки, які пояснюють різні явища в природі. Наприклад, як хто розмалював метелику крильця, чи чому трава зелена. От такі питання, які задають наші дітки дуже часто і на які не завжди батьки знають відповідь. Я написала на ці питання відповіді в казковому такому форматі, відповідно, це все теж подаю в такому одному з напрямків казкового кріселка чомусиків. На думку Ірини Мацько, у форматі казки дітям легше зрозуміти навіть такі складні поняття, як вірус. Нещодавно якраз була прем'єра казки про вірус, вона в мене вже давно написана, і називається вона «Вушик, горлик та носик». Це казка, яка пояснює діткам, як в їхньому організмі працює цей вірус, який туди потрапляє, як організм бореться з цим вірусом і, відповідно, що потрібно робити для того, щоб його не було. Тобто мити ручки, тобто одягатися краще, якщо холодно, слухати маму, яка говорить, що потрібно робити. Тобто в такому казковому варіанті я пояснюю маленьким, як оберегтися від віруса. У майбутньому Ірина Мацько планує запрошувати у казкове кріселко гостей, а також зробити співучасниками читань самих дітей. А долучитись можна на Facebook-сторінці казкарки.